Ще вище можна. Прославися, Христос рождається, славіте, Христос з небесе, слітайте. Наси Бог, ради родися, отроча младом безсмертний Бог. Отроча младом
безсмертний Бог. Христос рождається, славіте, Христос з небесе слітайте. Христос рождається, славіте, Христос з небесе слітайте. Христос рождається. І разом з вами і Христос рождається, славіте, Христос з небесе слітайте. Христос рождається, славіте, Христос з небесе слітайте. Христос рождається. Сліг на сіні і зимно терпить, Створитель дрижить, котвори в руках світ держить, і зимно терпить, Створитель дрижить, котвори в руках світ держить. Сонце, місяць і звізди красно присвіщають, гори, холми і моря радосно й грають, поля діброви чтуть царя слави, бо вся суть його держави. Поля діброви чтуть царя слави, бо вся суть його держави. І всі чоловіці днесь от радости скачуть, самі злиї духове жалостливе плачуть, вже Бог і моцар всього світа цар, сей нам од небес подав дар, вже Бог цар, всего світа цар, сей нам од небес подав дар. Радуйся, Аароне, Божий чоловіче, от твоєго жезла цвіт красний пройзниче, прилично бити, сонами жити, і Бога в плоти славити. Прилично бити, сонами жити, і Бога в плоти славити. Ти єсе юг Богу, от серця воздохнув, і от суха корене жезл твой не ісохнув. Бог і Месія, і сповнися, о чресло твоїх просів.
ось і я, Бог і Месія, і сповнись я, о чресло твоїх просія. В гуслі весело пряцай, пророче Давиде, от плода твого цар на світ пройзиде. Внемся во дворить, враги покорить, на вічний престол ускорить. Внемся во царить, враги покорить, на вічний престол ускорить. Пречистая Маріє, радости причина, і спроси нам благодать у твоєго сина. Мирно пожити, а в небі бити, і тя собом хвалити. Мирно пожити, а в небі бити, і тя собом хвалити. Вось яви на сонце во вертепі нині, Ісус мой возлежить во яслих на сіні. І зимно терпить Створитель дрижить, котори в руках світ держи. Котори в руках світ держи. Радуйся, земле українська, Син Божий на землю зійшов. Славім Його разом з ангелами, пастирями, мудрецями, усім українським великим родом. Христос се рождає! Вітаємо на заключному концерті міжнародного 12-го фестивалю «Коляда на майзлях». Наш концерт розпочав бандурист, лірник, кобзар, лідер гурту «Хорея Козацька», народний артист і оберіг України Тарас Компаніченко. Ликуймо, радіймо, колядуймо торжество неба і землі. Христос се рождає! Славімо!
Зведеною колядою диригувала пані Любов Терлецька. Ваші овації нашим хористам, нашим колядникам. Сьогодні непростий для нас час. Ми зрозуміли одну велику істину, що коли ми обмежені фізично, розширюються границі нашого серця. Нашою істинною домівкою стає не дім на землі, а ті ясла, де завжди чекають, де завжди відчинено, де можуть обійняти і допомогти. Сьогодні ми також хочемо подякувати тим людям і благодійникам, спонсорам, партнерам, завдяки яким ми сьогодні всі, українці всього світу, можемо відчути радість Різдва. Ми дякуємо Івано-Франківській обласній раді, Івано-Франківській обласній державній адміністрації, Департаменту культури Івано-Франківської міської ради, міському голові пану Руслану Марцинківу. Також дякуємо обласній телебаченню Галичина, пану Олександру Шевченку за спонсорську допомогу в здійсненні прямої трансляції. Я гадаю, що ці люди заслуговують ваших оплесків, адже завдяки їм ми сьогодні тут, ми сьогодні колядуємо на весь світ. Завдяки технологіям ми можемо зараз прямо із храму Царя Христа відправитися помандрувати до Канади, де нас гостинно чекає українська громада, наші посестри, коліжанки, які завжди зігрівають наше серце щирою українською колядою. Для вас колядує жіночий самодіяльний колектив «Коліжанки», місто Оттава, Канада. Вітайте! Христос рождається. Ми, працівниці, професіонали, мами і бабусі, коліжанки ваші по дусі. Хоч походимо з Канади, українським всім ми раді. Рівно ж ми у карантині, сидимо всі всередині. Просимо всіх, будь ласка, стережіться, на то є маска. Тож прийміть із Отави, столиці Канади, цю малу колядку про Боже дитятко. Він всіх нас єднає, до себе зближає. Гурток коліжанки оцим вас вітає. Славім його! В глибокій новині сталася новина, що зажди хоч хвилину, на я піду, дай до раю принесу перину, на я піду, дай до раю принесу перину. Ой, синку, мій синку, де ж ти те є годен, та ще не як же я не годен сотвори мене у землю, чимсь я не народив, сотвори мене у землю, чимсь я не народив. Святий
No!
Дякуємо нашим сестрам по духу за щиру українську коляду з канадійським шармом. Чекаємо вас в Івано-Франківську. Ваші овації. Коліжанки, місто Оттава. Ми раді вітати на нашому фестивалі новостворений колектив. Їхні голоси такі безмежні, як і Божа любов. Для вас колядує чоловічий вокальний ансамбль «Інфінітум», місто Івано-Франківськ. Як настане час різдвяний чути радість, чути спів, хочу рідних привітати, та немає теплих слів. Я бажаю вам здоров'я, щастя, радості й добра, і в оцю святу хвилину, як найкращого Різдва, Христос ся рождає! Наші Україні.
Прийшли нам новини з далекої сторони. Діва сина породила, на сінцего положила. Злотом миру і кадило цілий світ розвеселило. І ми розвеселімося, Христу Богу помолімося. Христос це рождає. Чоловічий вокальний ансамбль «Інфінітум» місто Івано-Франківськ. Не біймося дякувати нашим колядникам. Просимо залишитися. Отець Артемій хоче вручити вам пам'ятний подарунок про наш 12-й міжнародний фестиваль. Вже в вашій назві включена глибина. «Інфінітум» – безмежний. Власне, Різдво – це свято безмежжя. Коли ще Бог не об'явився, його називали безмежним, неописаним, сказаним. Те, що є найбільше. А Різдво – це, власне, свято найбільшої Божої любові. Більшої любові, ніж Бог показав у своєму воплоченні, у своєму Різдві, людство не знало і не зазнає. І щиро спасибі, що ви цю безмежну любов так прекрасно оспівуєте. Радо вітаємо на нашому фестивалі гостей із Любліна. Вони сьогодні проникають крізь кордони прямісінько до кожного в серце. І неважливо, що ми сьогодні святкуємо, колядуємо через екрани моніторів.
Головне, щоб ми завжди залишалися онлайн із Творцем, який сьогодні лежить у яслах і чекає на наш прихід. Для вас колядує академічний хор Люблінської політехніки Республіка Польща, художній керівник та диригент Ельжбета Кшемінська.
Славили новонародженого Бога Христина Іванців, Микола Котовський. Радійте, люди, Бог на землі, Бог між нами, не у вогні, не у ревучій бурі, не на горі, що димить, а у тілесній появі. Лагідний і добрий перебуває між нами, щоразу даруючи нам нову радість. Oh.
Зведеною колядою диригувала Олександра Гринюк. Сьогодні разом із нами колядує місто Лева. Своїми величними голосами вони додають нашій коляді особливого галицького тепла, взірець хорового співу, колектив, який в час зневіри і сумнівів дарує кожному із нас справжнє духовне піднесення. Для вас колядує Галицький академічний камерний хор «Місто Львів», художній керівник та головний диригент, народний артист України Василь Яценяк.
Вінчую вас, господарі, з тою колядою, як зозуля на калині пташки з весною. Вінчую вас, господині, горшки з пирогами, капусту ці головати з вашими ланами. Карих ковний повні двори, серих повні стайні, а люди си подумають, то газдені файні. Качки, кури, хай несуться, яйця продавайте, а гроші матусі на хустку складайте. А матусі як ся вбере, як та файна квіта. А люди си подумають, то це фай кобіта. А за тою коляду, пане, треба заплатити. Треба дати 3 дукати і ще й погостити. Треба дати 3 дукати і голубці в миску. Але ж, пане добре, не дайте пописку. Можна дати й пописку, але не рукою, а шклянкою, парцелянкою, доброю горілкою. Христос ся рождає. Славімо його! Прекрасну коляду і колоритне віншування. Коляду ми вам обов'язково дамо. Чекаємо в Івано-Франківську наступного фестивалю. Які ми багаті на коляди. Щоразу вони відкривають нам двері в минуле, де наші діди і прадіди, де образи на покутті, де віра в серці. І все таке просте і чисте, як ті ясла, в яких народжується Бог. Для вас колядує хоровий колектив народного аматорського ансамблю пісні і танцю «Покутські візерунки», село Ілінці Заболотівської ОТГ. Художній керівник Євген Ротерман. Yeah.
Покутські візерунки, село Ілінці. Щире і глибоке вам спасибі. Наше Покуття славиться не лише керамікою, але також своїми голосами і візерунками пісні. Власне, вони такі колоритні, яскраві, як і ви. Тому щире вам за це спасибі. Сьогодні разом із нами колядує Америка. Колектив, який за 70-літь став справжньою візитівкою України, став символом української громади в Сполучених Штатах, які відроджують українську культуру, бережуть традиції і є прикладом того, що наша дума не вмре, допоки є такі свідомі українці і допоки між нами Бог. Сьогодні разом із нами онлайн колядує український хор «Думка», місто Нью-Йорк, Сполучені Штати Америки, художній керівник та диригент Василь Гречинський. Thank you.
український хор «Думка» з Нью-Йорку, щиро вітає вас з Різдвом Христовим. Нехай з новонародженим дитятком прийде у кожну оселю щастя та добро. Нехай ця світла подія наповнить радістю кожне серце, вселить у кожну душу мир та спокій. А ми звеселяємо цю подію дзвінкою колядою, дякуючи Всевишньому за цей превеликий Божий дар. Христос се рождає, славімо Його! Дякуємо українцям Нью-Йорка. Наш фестиваль продовжує колектив, який цього року відзначатиме своє 30-ліття. За свою історію вони встигли облетіти півсвіту. Їхні голоси злітали радісними передзвонами і славили Галицьку землю. Для вас колядує муніципальний камерний хор «Галицькі передзвони» місто Івано-Франківськ. Диригент, заслужений діяч мистецтв України Ігор Дем'янець. Народився, народився, народився.
Муніципальний камерний хор «Галицькі перезвони». Цей ваш передзвін лунає не тільки від міста до міста, від храму до храму, але та ваша коляда творить той передзвін між серцем і серцем. Власне, ваша коляда йде до серця кожного із нас і творить той один гомін, який звернений до нашого Творця. Тож щире за це вам велике спасибі.
Протягом року від минулого фестивалю лейтмотивом в Івано-Франківську було ваше «Ой, чи є, чи нема пан господар дома». Святі посміхалися в храмі з образів. Не було жодного обличчя тут, яке б не було осяйно радістю від вашого співу. І саме воно зігрівало нас цілий рік. Сьогодні ми колядуємо разом із вами онлайн. Вітайте! Національна заслужена капела бандуристів України імені Георгія Майбороди, художній керівник, головний диригент, народний артист України Юрій Курач.
душі Марію несла. Що ви жили в гаразді, без клопоту, без біди, до нової коляди. Христос рождається! Славімо Його! Дякуємо Національній капелі бандуристів. Як різдвяну зірку, ми очікували на нашому фестивалі наших колядників. Справжнє незамулене джерело, з якого так рясно струменіє справжня високодуховна Україна. Це справжній зв'язок поколінь між молодою сучасною Україною і древнім українським родом. Сьогодні в храмі Царя Христа разом із нами колядує мала хорея козацька. Вітайте! Данило Перцов, Сергій Охрімчук та лідер народний артист України Тарас Компаніченко. Четверта пісня на Рождество Христово, сад божественних пісень Григорій Сковорода, музика Сокиринський Галаганівський вертеп, 1774 рік. Чоловіки, станьте з хором всі сьогодні.
собором, всі собором станьте спором, веселітеся, радуйтеся, яко з нами Бог. Станьте спором, всі собором, всі собором станьте спором, веселітеся, радуйтеся, час і сповняється, все син посилається, все літ прийшла кончина, все Бог посилає сина, день приходить, діва родить, діва родить, день приходить, веселітеся, радуйтеся, яко з нами Бог. День приходить, діва родить, діва родить, день приходить, веселітеся, радуйтеся, яко з нами Бог. Обіщан пророками, отчими нароками, рішить в послідні літа, печать нового завіта. Падаєш, вогню стіна не попаляєш, все наш камінь, все наш пламень, все наш пламень, все наш камінь, веселітеся, радуйтеся, яко з нами Бог, все наш камінь, все наш пламень, все наш пламень, все наш камінь, веселітеся, радуйтеся, яко з нами Бог. Рости ж благодатею, новий наш ходатаю, рости, та возможеш встати, та попалиш супостати, зря вселенну, та спасенну, та спасенну, зря вселенну, веселітеся, радуйтеся, яко з нами Бог, зря вселенну, та спасенну, та спасенну. Тобі рожденному, гостеві блаженному, серця всіх нас отверзаєм, душевний храм призиваєм, пісні співає, восклицає, восклицає, пісні співає, веселітеся, радуйтеся, яко з нами Бог, пісні співає. Внутр нас родить дух свободи, веселітеся, радуйтеся, яко з нами Бог. Дух свободи внутр нас родить, внутр.
народить дух свободи. Веселітеся, радуйтеся, яко з нами Бог. І разом з вами і дух свободи. Внутр нас родить, внутр нас родить дух свободи. Веселітеся, радуйтеся, яко з нами Бог. Ще дух свободи внутр нас родить, внутр нас родить дух свободи. Орація на Рождество Христово. Іван Величковський, поет, модерніст, доби гетьмана Івана Самойловича і гетьмана Івана Мазепи. Полтава, гетьманщина. Діва я днесь пребогатого рождає мості панове. Лич может лися тот пребогатим назвати, котрий не в царських палатах, але в убогом рождається вертепі. Не пурпурою царською, але худими повивається пелехами. Не на м'якому ложку, але на остистом полагається сіні, котрому в місто асистенції вол і осел предстоять. Барзі діва я днесь преубогого рождає. Рождає сего, котрий через пророка мовить, аз же нищ єсмь і убог. Лич может лися тот убогим назвати, йому же пас царіє, віддаючи поклон, злото, смирну і ливан офірують, в місто музики ангели співають, пастирі словослов'я приносять, котрого всі потентатове, сильні і світа сего бояться, пореченному і убояться його всі царії земстії. Заправди, діва я днесь пребогатого рождає, леч кди рождає ми вкупі богат і убог, слушне можеться мовити, діва я днесь пребогато убогого рождає. Рождається прибогатий, аби нас обогатив добродітели. Рождається нищий убог, аби знищив гріхи наша. Тот, тоді багато убогий, зрак раба прийме Господь, аби й ваші мості милостивих панів обогащав всіми своїми довговременними і вічними благами, а додаючи здоров'я і всіляких радостотворних щасливостей, до кінця противної фортуни знищив неприязні. Вірні вашої мості, милостивих панів, зичливі приятелі. Пісня пастирська. Рукопис 18 століття. Ну те, браття, сусіди, покиньмо лиха, забудьмо бід, нехся помножить наша потіха, клопот і біда, пропасть до лиха. Треба, браття, камрати, родшуся Богу поклін оддати. Треба, браття, камрати, родшуся Богу поклін оддати. Чи чули сте мишку Василий, як на повітрю ангели піли, слава Вовиш.
треба, браття, камрати, родшуся Богу поклін віддати. Треба, треба, браття, камрати, родшуся Богу поклін віддати. А знаєш ти, Олексо Гнатку, який то несуть поклін дитятку? Он його мати зложила в яслах, з которих осел і волся пасли. Треба, треба, родшуся вкрати, родшуся Богу поклін віддати. Треба, треба, браття, камрати, родшуся Богу поклін віддати. Все то винна бідна я Єва, що з'їла яблука з райського древа. В неволю вела всі свої діти, прийшов Спаситель освободити. Треба, треба, браття, камрати, родшуся Богу поклін віддати. Треба, треба, браття, камрати, родшуся Богу поклін віддати. Знаєш ти, Олексо Гнатку, який то несуть поклін дитятку? Повідав тоє старий Данило, же йому несуть злато й кадило. Треба, треба, браття, камрати, родшуся Богу поклін віддати. Треба, треба, браття, камрати, родшуся Богу поклін віддати. Ливан Смирну злато три царі принесли йому от себе дари. А ми бідні зі села хлопки, що хатка має, несім до шопки. Треба, треба, браття, камрати, родшуся Богу поклін віддати. Треба, треба, браття, камрати, родшуся Богу поклін віддати. Хто що має з доброї охоти, даймо, а прийме пан наш золотий. А врешті даймо Ісусу Христу душу і тіло, і совість чисту. Треба, треба, браття, камрати, родшуся Богу поклін віддати. Треба, треба, браття, камрати, родшуся Богу поклін віддати. Хто що має з доброї охоти, даймо, а прийме пан наш золотий. А врешті даймо Ісусу Христу душу і тіло, і совість чисту. Прийми, прийми, наш милий пане, ото ти даєм, на що настане. Прийми, прийми, наш милий пане, ото ти даєм, що ж настане. Прийми, прийми, наш милий пане, ото ти даєм, на що настане. Прийми, прийми, наш милий пане, ото ти даєм, на що настане. І прийми, прийми, наш милий пане, ото ти даєм, на що настане. Прийми, прийми, наш милий пане, ото ти даєм, на що настане. Прийми, прийми, наш милий пане, ото ти даєм, на що настане.
Це пісня пастирська, ще одна. І це теж Григорій Сковорода. Пісня пастирська Рождеству Христову «О нищиті його». «О нищиті його». Слова і музика Григорія Сковороди. Чиженна, но десь блаженна. Кого ж оттуду несе те чудо, і нам прорците, благовістіте. Виділи ми в новрожденно, отроча свято блаженно, владику всіх нас. Виділи ми в новрожденно, отроча свято блаженно, владику всіх нас. Кія палати і є Твоє, а все блаженно чадо царское. Вертеп вибит под скалою, і то простою рукою, це чертог його. Вертеп вибит под скалою, і то простою рукою, це чертог його. М'яка постельна в царському ложі, сей почиває чудний син Божий. В яслах мати кладе траву, ту перину і под главу, це царська кровать. В яслах мати кладе траву, ту перину і под главу, це царська кровать. Там слуги от домочадцев, ім'є Твоє милоє чадце. Вовці і мули з ослами, воли і коні з козлами, все домочадці. Вовці і мули з ослами, воли і коні з козлами, все домочадці. Воїнов кірот коєго чина, чим окружають царського сина. Граблі вила, серпи коси, хлібороби, сінокосі, все до ріності. Граблі вила, серпи коси, хлібороби, сінокосі, все до ріності. Той дом вкушає пищу, разві іміє трапезу нищу. Пища в зелі, в меці в зерні, все стол ранні і вечерні в том чудному домі. Пища в зелі, в меці в зерні, все стол ранні і вечерні в том чудному домі. Музика тамли, модна і лесна, увеселяє царя небесна. Пастирський стол на свирілках, хвалить його на сопілках препростим хором. Пастирський стол на свирілках, хвалить його на сопілках препростим хором. Кія же ризи, вдю златотканні, усього сина Марії Панни. Вовна, білені вовна, син нещета, придовольна в нагоді своєї. Вовна, білені вовна, син нещета, придовольна в нагоді своєї.
я же ризи, мню за златотканні, усего сина Марії Панни. Бавовна і лен і вовна, сим нещета придовольна, в наготі своєї. Ану, давайте. Кія же ризи. Кія же ризи, мню златотканні, усего сина Марії Панни. Бавовна і лен і вовна, сим нещета придовольна, в наготі своєї. Бавовна і лен і вовна, сим нещета придовольна, в наготі своєї ще. Бавовна і лен і вовна, сим нещета придовольна, в наготі своєї. Дякуємо. Переклад латинської колядки «Калявдемус Христум Регем». В 16-18 столітті активно співана ця колядка, дуже популярна по цілій Європі, і перекладена в 16 столітті на давню українську мову. Публікація Ольги Гнатюк «Лемківські співаники 18 століття». Юже похвальме, юж похвальме кроля того, Вифлеємі нарожденного. Юже похвальме, юж похвальмо кроля того, Вифлеємі нарожденного. І Марію, матер його, паню двора небесного. Вифлеємі нарожденного.
ми так же, і ми так же хвальмо його, того кроля небесного. Всі разом. І ми так же, і ми так же хвальмо його, того кроля небесного. Того кроля небесного. Вифлеємі, Вифлеємі нарожденного. Почаївський боголасник отців Васильян, нормальна Почаївська лавра, 1790-91 рік, велика антологія духовної поезії та музики Руси України, в яку війшли пісні з нотами як православних в лапках, так і греко-католиків, ну, тобто греко-католиків благочестивих і греко-католиків унійних, як тоді називали насправді, розумієте? Це вже так. І граємо, стань Давиде з гуслами. І граємо, співаємо. Співаємо і граємо. Справді псалом, псалом. Стань, Давиде, з гуслами, бряцай пісні сонами, Христу рожденному іграймо, і весело співаймо. Іграймо, співаймо, співаймо, іграймо днесь во Рождестві Його, яко Творця нашого вихваляймо. Іграймо, співаймо, співаймо, іграймо днесь во Рождестві Його, яко Творця нашого вихваляймо. Ангели своя лики, создавши чоловіки, Христу рожденному іграймо, і весело співаймо. Іграймо, співаймо, співаймо, іграймо днесь во Рождестві Його, яко Творця нашого вихваляймо. Сонце, місяць і зорі, святяще з вишней гори, Христу рожденному іграймо, і весело співаймо.
співаймо, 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 іграймо десь во Рождестві Його, яко Творця нашого вихваляймо. Води превише небес, шум яще в місто словес, Христу рожденному іграймо і весело співаймо. Іграймо, співаймо, співаймо, іграймо днесь во Рождестві Його, яко Творця нашого вихваляймо. Іграймо, співаймо, співаймо, іграймо днесь во Рождестві Його, яко Творця нашого вихваляймо. Град і бурні я духи, гласяще всім вослухи, Христу рожденному іграймо і весело співаймо. Іграймо, співаймо, співаймо, іграймо днесь во Рождестві Його, яко Творця нашого вихваляймо. Гори, земля і холми, скачуще сою дольми, Христу рожденному іграймо і весело співаймо. Іграймо, співаймо, співаймо, іграймо днесь во Рождестві Його, яко Творця нашого вихваляймо. Князі, людей, царі є, скоти, гади, звірі є, Христу рожденному іграймо і весело співаймо. Іграймо, співаймо, співаймо, іграймо днесь во Рождестві Його, яко Творця нашого вихваляймо. Юноші, старці літні, дівиці плодоцвітні, Христу рожденному іграймо і весело співаймо. Іграймо, співаймо, співаймо, іграймо днесь во Рождестві Його, яко Творця нашого вихваляймо. В трубах, гуслях, тимпані, гласі, струнах, органі, Христу рожденному іграймо і весело співаймо. Іграймо, співаймо, співаймо, іграймо днесь во Рождестві Його, яко Творця нашого вихваляймо. Іграймо, співаймо, співаймо, іграймо днесь во Рождестві Його, яко Творця нашого вихваляймо. Всякое дихання. Всякое дыхание, ночны восклицание, Христу рожденному играймо и весело співаймо. Іграймо, співаймо, співаймо, іграймо днесь во Рождестві Його, яко Творця нашого вихваляймо. Іграймо, співаймо, співаймо, іграймо днесь во Рождестві Його, яко Творця нашого вихваляймо. Нині чиста остання орація. Нині чиста діва Ісуса рождає, котрого Рождеством всіх увеселяє. Веселиться днесь небо, яко Бог для того родиться, да приведе в небо святих много. Веселиться днесь земля, радується зіло, яко от земних собі Бог приєме тіло. Веселиться днесь вода,
і ж істочник Божий зіниці, як зірниці, зводить Син Божий. Веселиться днесь і огні, і ж мисленний нині огни пренеопалимою зостає купині. Єдним словом, мовлячи о слові воплоти, днесся увеселила вся твар до охоти. Гди тоді все створення так весело скаче, люб Син Божий воплоти умиленно плаче. Веселися й ваша моць з Рождества Христова, видячи тут, на землі воплощенне слово. Слово то є вимовить, чого вам потреба, вся тімбиша. Домістить той вас і неба, де вам бити желаю. Леч впрод, леч вперед прошу Бога, аби сте і на землі жили літа много. Многі літа, многі літа, многі літа, многі літа, многі літа, многі літа. Многие літа, многие літа, многие літа, многие, многие літа, многие літа. Станьмо, браття, в коло, в тім колі весело, всім разом співаємо. Нехай знають люди, що з нас може буде, охоти додаємо. А так плеснім в руки, трас, трас, трас. Тупнімо ногами всі враз, враз. А так плеснім в руки, трас, трас, трас. Тупнімо ногами всі враз, враз. Обернімся в коло, вискочмо весело. Вся хто в дому того, котрий нас знає, щире нас кохає, і ми любимо його. Нехай приязнь наша статечна жиє завше з нами сполечна. Нехай приязнь наша статечна жиє завше з нами сполечна. Многі літа, многі літа, многі літа. Многі літа, многі літа, многі літа. Многі літа, многі літа, многі літа, многі літа. Многі літа, многі літа, многі літа, многі літа. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люд весело празнують. Христос родися, Бог воплотися, ангели співай, царя вітають, поклін віддай, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Многі літа, многі літа, многі літа. Многі літа, многі літа, многі літа. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітай, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Многі літа. Давайте, давайте, ще раз. І многі літа, многі літа, многі літа, многі літа, многі літа, многі літа. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Мала Корея Козацька, Данило Перцов, Сергій Охрімчук, Тарас Компаніченко. Я тепер розумію, чому назва цього гурту – Хорея Козацька. Хорея означає «танок».
Після такої пісні не те, що дух піднімається, але також і тіло танцює. Бога можна прославляти не лише устами, але, як казав пророк Давид, також і танком. Тому щиро вам спасибі за ті глибокі, автентичні колядки. Власне, Різдво – це свято, яке шукає джерел, шукає автентики. Вона завжди є в тій простоті. Тому цю автентику нашого народу ви нам сьогодні відтворили. Що наша історія є давня. Наша історія побудована на тій християнській вірі. Властиво, вся наша культура має джерело у тому уплоченні Христа. На жаль, ми не знаємо наших джерел дохристиянських, а ми знаємо тільки християнські джерела. І ви ще нам відтворили ту, немовби, церкву єдину. Власне, ці пісні-співи, власне, коли сказали, коли не було поділу навіть на конфесії чіткої, були поняття з'єднаних і нез'єднаних. Єдиний поділ, який. А решті літургія, традиція, богослов'я. В тому змісті тих колядок нині богослови черпають зміст. Здається, народ був такий простий, невчений, але вкладав глибину всього богослов'я. Тому щиро вам спасибі, що ви нам відроджуєте таку глибину цієї думки, колядок, пісень. Я думаю, це тільки початок. В нашому чині також, головно, 17 століття, 18 – це золота доба нашого чину, коли також розвивалася музика, колядки. Ви сьогодні згадали богогласник Почаївський, власне. І це також заклик до всіх нас пізнавати власні джерела. Вони глибокі. З них тече вічний джер вода. І ми, напевно, без них не зможемо жити. Без них ми втратимо життя. Це і наша вода життя вічного. Щиро вам за це спасибі. І пам'ятка нашого фестивалю. Ось так радісно і велично завершується 12-й міжнародний різдвяний фестиваль «Коляда на Майзлях». Хочемо особливо подякувати нашому меру за те, що ви подарували нам таку величезну різдвяну радість чути в цьому храмі хорею козацьку. За те, що ми чули на відкритті наших бандуристів, шпилястих бандуристів, за те, що кожного року, завдяки сприянню пана Руслана Марцінківа, наші івано-франківці слухають і колядують з найкращими. Я хочу запросити до слова гостинного господаря цього храму, отця-настоятеля Артемія Новіцького. Також до слова запрошую міського голову пана Руслана Марцинківа, начальника управління культури, національностей та релігії Івано-Франківської обласної державної адміністрації пана Володимира Федорака та директорку департаменту культури Івано-Франківської міської ради пані Надію Загурську. Просимо вас до слова. Скажу вам чесно, це для мене перший фестиваль. Я трішечки налякався, думав, 3 дні – це так багато. Але насправді вони прилетіли, як одна мить. Мені вже сум приходить. Я вже хотів би, щоб продовжилося це свято. Тому хочу щиро подякувати нашому міському голові, нашій обласній адміністрації, всім, хто сприяв у трансляції цього фестивалю. Насправді, це властиво не фестиваль, як я кажу, це є молитва. Бо ми не можемо сьогодні збиратися. Тому насправді ми звертали свої очі до Творця. Ми стали хоч трішечки кращими. Ці колядки покликані змінювати нас. Цей зміст нас переображує. Тому щиро всім спасибі тим, які допомогли нам вчинити цю нашу молитву і на вірю, що Господь нам допоможе пережити
ці трохи важчі хвилини, можливо, не надто приємні. І наступного року ми вже більшою громадою, в більшому часі розтягненому, зможемо продовжити цей наш вже 13-й фестиваль. Христос рождається. Я хочу всіх привітати з цим черговим фестивалем. Він дуже непросто давався, тому що ми, знаєте, думали, робити, не робити в такий час, але молитва повинна відбуватися в будь-який час, в будь-який момент. Ви пригадуєте свого часу, як розпочалася війна, в цьому храмі ми молилися і теж колядували. Тому і зараз наш фестиваль хоч трошки урізаний, ми звикли, що набагато більше колективів є в храмі, але ви бачите, як онлайн-трансляція дозволяє нам відправитися в Бразилію, в Канаду, в Сполучені Штати Америки, в інші країни. І це певний теж урок, який ми маємо сьогодні, що ми можемо творити коляду, молитву всім світом. Зараз всі можливості є. Я хочу нам побажати сьогодні, щоб вже наступний фестиваль ми вже провели дійсно в звичному нашому режимі, щоб ми могли запросити колектив наших сусідів, бо ми несемо одну велику ідею. Ідея цього фестивалю – це бути вірним Богові і Україні. І для нас дуже важливо, щоб ця коляда нас єднала зі Сходу, Центральна Україна, Західна Україна. Ви сьогодні чули чудову такі автентичні коляди, які, напевно, ми з вами нігде не могли би почути, якби не було хореї, якби не було цих автентичних колективів. Але не забуваємо, що ми з вами несемо ідею, досить часто тут були посли міжнародні, ідею християнської Європи і християнського світу. Тому наш фестиваль є унікальний. Я дуже дякую в першу чергу отцям Василянам, отцю Артемію, всім, хто спричинився, хто тримає цю ідею. Ця ідея з року в рік набирає певного ще більшого, глибшого змісту. Я вам щиро хочу подякувати і подякувати сьогодні всім колективам, всіх, хто приїхав, звідки би не лунала ця коляда. Нам дуже важливо, що фестиваль «Коляда на Майзлях» відбулося і вже хочеться наступного фестивалю. Тому всім нам здоров'я, миру, злагоди і дякуємо за те, що такий фестиваль цього року відбувся. Христос се рождає! Христос це рождає. Насправді, коляда не має кордонів, і душа не має кордонів, тому що те, що ми сьогодні почули, то можна співати тільки серцем і душею. І настільки приємно було відчувати, насправді, що у цьому храмі Бог з нами, Спаситель з нами. Я хочу низько вклонитися всім, хто долучився до організації цього прекрасного фестивалю. Це свято молитви, як уже було сказано. І дай Боже нам віднині за рік дочекати, ще більше колядників приймати, тому що місто Івано-Франківськ, дякуючи тим людям, які докладаються до цього фестивалю, стає насправді центром коляди. Ми можемо собі поплескати, бо ми того варті. Дай Боже нам здоров'я і дай Боже, щоб ми цією колядою закликали мир, злагоду, добро і здоров'я, звичайно ж, всій нашій Україні. Слава Україні! Христос це рождає! Але дуже хочу, напевно так годиться, Руслан Романовичу, від нас, Руслана Романовича від Департаменту культури, нашим організаторам, пану отцю Артемію, пані Христинці, нашій незмінній ведучій, Ігору Демінцю, Ігорку. Це ті люди, які саме приймали участь у підготовці цього фестивалю. Дуже дякуємо пану Тарасові. Дякую вам, що ви у нас є. Тому що якщо ми не пам'ятаємо минулого, то в нас немає майбутнього. І Руслан Романовичу, нашим партнерам, Володимир Васильович. Дякуємо вам. Слава Україні! Христос рождається. Кожен раз, коли ми
проводимо наш чудовий фестиваль «Колядна Майзляк», завжди є якісь відкриття. І дуже приємно, коли ми чуємо нові колядки, нові віншування. І сьогодні, власне, такі були теж чудові випадки і взірці нашої глибинної української духовної культури. Я також хочу подякувати всім, хто причетний до цього чудового фестивалю. В особі отця Володимира, в особі всіх настоятелів цього чудового храму. Хочу подякувати від імені нашої громади, громади області, від Івано-Франківської обласної адміністрації, обласної ради, екології управління культури області, яке має честь представляти, всім, хто щороку трудиться над цим фестивалем, оргкомітету і всім учасникам. Окрема подяка кожному учаснику, від найменших колядників до зрілих, тому що справді, як вже казав отець Артемій, колядка – це подвійна молитва, і прославляючи Бога, ми зміцнюємо нашу духовну віру, нашу духовну силу і розвиваємо нашу духовну культуру. Окрема подяка нашому чудовому приятелю, пану Тарасу Комбніченко, який є не просто народним артистом України, це є народний митець від Бога, тому що сьогодні ми відчули і зрозуміли, що не тільки є українське барокко в архітектурі, воно є в музиці, в співі, в традиції. Я думаю, цим самим ми тільки зміцнюємося і збагачуємося. Тож, давайте будемо вчитися від наших традицій, не тільки історії, але глибокій мудрості. Будьмо такими яскравими, як Вифлеємська зоря. Будьмо такими дружними, як є колядницький гурт чи колядницька партія, як в нас кажуть. Будьмо такими багатими і сильними, і здоровими, як Вифлеємська, як Йорданська вода, і будьмо такими багатими, як наше українське Різдво. Христос рождається! Ми також дякуємо нашому дорогому отцю Володимиру Палчинському, який 12 років тому розпочав цей фестиваль. Щиро дякуємо вам. Дякуємо інформаційним спонсорам. Обласне телебачення «Галичина», «ЮА Карпати», «РАІ», газета «Галичина», «Нова зоря», Департаменту інформації архієпархії, інтернет-виданням, інформаційному агентству «РІСУ», технічному забезпеченню «Естрея», завдяки яким сьогодні ваша коляда, наша коляда якісно і гучно лунає в кожному домі. Притримав свою музику скрипаль. Трембіти сповіщають час фіналу. Завершився на Майзлях фестиваль. За рік чекаємо знову фестивалю. Христос се рождає! Я особливо хочу вручити дипломи тим, які спричинилися, власне, до цього фестивалю, міському голові, панові Русланові, голові департаменту культури, пані Надії, Володимиру, також, який відповідає за гуманітарні питання в обласній адміністрації. І ще дякую також пану Олександрові. Amen.
Господи!